комарик. Маленький комарик. Ти маленький комарик родився. Тиф-тиф-тиф-тиф-тиф-тиф-тиф-тиф-тиф. Ще один щеглик родився. Біленький-біленький. Ще один щеглик. І тут іще щеглики у нас родяться. Самі на кухні лупляться щеглики. Привіт, ребята! Мене звати Хитрук Єліна. Я житель України. Заводчик. Перепіловод. Сьогодні у нас 27 августа 2021 год. І лупляться у нас перепіла. Це вже завершительна була партія інкубації. Інкубірували ми яйцо від перепілов. Їх возраст, а мамки цих малишат виводились у нас в сентябрі 2020 года. Значить, будемо говорити октябрь, ноябрь, декабрь, январь, февраль, март, апрель, май, июнь, июль. 10 місяців їхнім мамкам. І зробили ще такий експеримент. А все же на том же самом добавке корма. И плюс, так как у нас племенное хозяйство, наскільки сработает наш тяжелый техасец. Кому интересно, наскільки тяжелый техасец, можете ознакомиться на YouTube-канале Хитрук Єліна Жизнь. Підпишіться и наблюдайте. И будете знать, какие проценты плод, какие в показателях у нас получились ці перепелята. Конечно, интересно, да? До 10 месяцев продержать утяжеленную птицу. И вона ще дала потомство. Ну и есть, ребята, конечно, ще секретики. Секретики в содержании, в работе племенной птицы. А какие умнички, гляньте. Внутри яйцо воно не синє, не зелене. Бачите, яка оболочка красива? Молодець. Це говорить о том, що інфекцій нема і качественний був хороший корм. А корм ми робимо самі. Вот. Да, дуже цікаво проводити експерименти, дуже цікаво працювати з племінною птицею. У многих опускаються руки. Так як вони понять не можуть. От. Мало опыта, звісно, опыт со временем вам прийде. І ще хочу що добавити. І, звісно, треба обов'язково підтягувати свої знання із якихось научних статей читати обов'язково. От. І, звісно, працювати, якщо з одною перепілкою інформації по перепілам дуже багато такої, знаєте, вивів, заінкубірував, вийшли перепелята, далі на яйцо, на молодняк, на м'ясо, і на цьому закінчилось. А от по племінній роботі, ну і з опитом моєї роботи, як я вирощувала кроликів, і зараз вирощуємо кур, у нас теж племінне господарство, Генофонд Росії в Україні, теж можете ознайомитися. От. Ну, це додає знання. Звісно, як поисковику шукаєш знання, ти, звісно, їх отримуєш. Ну і так як багато з вас учились в вищих учебних заведеннях, ви розумієте, що до третього курсу ви учитесь, після третього курсу, четвертий, п'ятий, якщо це медики, це шестий, аспірантура. От. Тобто і потрібна обов'язково практика. Ви не прийдете з інституту і не будете одразу рвати зуби, да? Должна бути определена якась практика. Вот. Так що,
Я рада своїм експериментам і рада тим показателям, яким удержується наше племінне поголов'я. Полкілограма, максимум 600 і достатньо, тому що ця птиця повинна працювати і видавати яйцо інкубаційне, іменно 500 і 600 грам курочки. Якщо буде, звісно, активність, будете задавати питання, значить ми відснімемо вам маточне поголов'я. Ну, у нас в інкубаторі ще є яйцо, один лоточок, 100 штучок я заложила. Наш покупатель Елена, яка проживає в Соединенных Штатах Америки, штат Индиана, приобрела з нашого хозяйства інкуб яйцо техасца. Ми її відправили уже з молодняка. Той молодняк, який у нас виводився 22 мая, уже яйцо було хороше, і відправили, Леночка, вам. Я думаю, ви в мене в Фейсбуці підписані на мене, але і дивитесь мій, звісно, моїх два ютуб-канали «Хитручкін двор» і «Хитрук Єлена Жись». Значить, ви були вже в Штатах 19-го, або 18-го, або 19 августа, і скинули мені фото, що яйцо доставили. Ну, я желаю вам удачі. І я вже говорила, що я кинула в інкубатор 19-го числа 100 яєць перепелиних, іменно з молодняка того, що я вам давала яйцо. І потім ми вже сопоставимо інкубація, процент інкубації повлиявлі. Доставка, повлияє ли доставка, звісно, так, як ви ж грузом відправляли, і якщо грузом воно пішло, там швиряють, там не носять ящики, то є чемодани, от там все, бабах-бабах, я все ж надіюсь і дуже хочу, щоб у вас вивівся мій техасець, от, і ви були, як би казати, можете там навіть торгувати інкуб яйцом в себе в Штатах. Ну і так, як ви працюєте на м'ясо, це ідеальний варіант брати такого тяжкого техасця вот, і вирощувати на м'ясо. Вот. Буде у вас більше покупателів і ті плани, які ви хотіли завершити, дай Боже, щоб вони у вас реалізувались. Вот. Є відео общення, звісно, не все общення було включено для показу на YouTube. Ну, от такі біленькі. Бачите, біленькі. Поки не наблюдаємо чорних крапочок. Ну, в цього наче щось чорненьке є. Ну, вони ще висохнуть. І от скільки я з вами розмовляю, да, вже до 10 минут. От, наші перепелята самовольно, самопроизвольно починають лупитися. Так, ставимо яйця ці в інкубатор. Тому що цей, що первенький вийшов, він уже дрожить. Окна-то у мене на кухні відкриті. Думала приоткрити фольгу, вот, даби було тепленько, но вам не буде нічого видно. Самого процесу рождення не буде видно. Сонечко для наших перепелят хоч чуть-чуть їх прогріває. Так що я рада рождению і продуктивної роботи. По вопросу інкуб яйця. На сьогоднішній день ценник 10 гривен штука. От так. І зараз ми подивимося ще всі яєчка. От. От шкаралупки. Не відкриваються. От, бачите? Всі чистенькі. Саша, я тобі передаю огромний привіт. Міша, дивись, ти бачиш, яка шкаралупа? Бачиш, о чому, Міша, я тобі і говорила. 3% на тону корма. І ми бачимо дуже реальні показателі. Хоча ця птиця, їхні мамки, вже повинні були зарізані 3 місяці назад. Але вони у нас працюють. Тобто для племінної роботи, для репродукції птиці тяжелої. Це о чому-то говорить.
в чем я и очень довольна. Всегда человек икеи в поиске, він находе что-то лучшее. А если копаршиться в фекалиях, так він тільки буде разговаривать со своими глистами. Це адресується чоловіком от фейсбуковської групи. Вот так. Вот, Леночка, вот этих 100 яиц, ровно 100 штук находится вот в верхних этажах. Будем считать, что они у нас будут лупиться чуть позже, да? Вот. Ну, це яйцо було заложено 10-го, сьогодні 27-е на 17-ті сутки. Це розділила я, мені треба перевірити, тоже, скільки нам дадуть це материнське поголов'я, скільки тут буде вивода поголов'я. Ну, хто веде таку роботу, він уже підписує контейнера, переділяє і це. Це те яйцо, яке ушло в штат Індіана. От воно у нас буде лупитися. Закладка була 19 от августа. Будемо вважати 16-17 днів. Ну все, нам удачної інкубації. Всім пока!